А Кабінет міністрів пропонує штрафувати громадян за недостовірні дані в деклараціях. Не на багато, не на мало, на 8,5 тисяч гривень за неправдиву інформацію про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру. Поки законотворці думають, податківці Вінниччини вирішили нагадати, що офіційний термін подачі декларації завершується 1 травня. Для зручності клієнтів навіть змінили графік роботи своїх сервіс-центрів. Що ж буде по тому, дізнавався Вадим Потатуєв. Доброго дня. На сьогодні день відкритого декларування ви можете задекларувати свої доходи. Будь ласка, буклетик, якому описано, як правильно декларувати. Так, сьогодні зустрічали клієнтів у податкових центрах по всій Україні. День відкритого декларування, зізнаються міндоходівці, вигадали самі, аби нагадати громадянам про їхній обов'язок – сплатити до бюджету і підтримати таким чином економіку країни. На Вінниччині з початку року майже 7 тисяч людей вже подали декларації про доходи загалом на 186 мільйонів гривень. Доходи, які отримали у вигляді спадщини та подарунків, складають понад 30 мільйонів. Здача в найм нерухомого майна понад 9 мільйонів, від продажу нерухомого власного майна понад 28 мільйонів. Олена Кулакова – одна з тих, хто свої доходи в тіні не тримає. Декларує їх щороку. Сама процедура займає в дівчини не більше 15-20 хвилин. Жартує – прийшов, заповнив, віддав і спиш спокійно. Подаю декларацію, надаю всі підтвердні документи, як передбачено законодавством. Дуже зручно, швидко, в будь-який час. Останній термін подачі декларації – 1 травня. Для зручності клієнтів сервіс-центри міндоходів працюватимуть по буднях до 8 вечора, а у вихідні – до обіду. Хоча охочих заявити прибутки щодня менше. Найбільше спостерігається кількість людей в період десь середини березня, так? Середини березня і до середини квітня. Потім більш, до травня люди зменшуються в кількості, звітуючи. Минулоріч на Вінниччині зареєстрували 37 офіційних мільйонерів. Чи стане список довшим, податківці поки не знають. Мовляв, чекають, допоки всі здадуть декларації. Коли термін вичерпається, діятимуть більш жорстко. Ті, хто приховав прибуток, все одно платитимуть, але на чверть більше. Вадим Потатуєв, Володимир Гіреванко, телеканал «Віта».